Добрий день, вас вітає команда фактів на ICTV. Про всі події цього весняного дня дивіться просто зараз. Масове отруєння дітей на Донеччині в Бахмуті. Це колишній Артемівськ. Отруїлися 60 школярів. У них кишкова інфекція. Про це фактом повідомили в поліції Донецької області. Усі дітлахи з однієї школи. Батьки кажуть, дітям стало зле напередодні після обіду в їдальні. 40 звернулося в шкільний медпункт, ще 20 у лікарню. На сьогодні до інфекційного відділення госпіталізовані 16 учнів від 1 до 10 класів. Діагноз однаковий – токсикоінфекція. Стан задовільний. Нині і в лікарні, і в шкільній їдальні працюють слідчі, прокуратура та санепідемстанція. Беруться проби зі зливостоків, продуктів харчування, вилучені документи, за якими до закладу постачають продукти. У інших школах міста проблем немає. Зараз проводиться ретельний огляд їдальні, скажімо так, ну, найперше і найімовірніше місце, звідки все це могло піти. Зараз вивчається документація, яка вилучена, яка свідчить про те, яким чином поставлялися продукти. Сьогодні у цьому закладі були заняття, але у скороченому варіанті, і вже дітей відпустили додому. Від завтрашнього дня заняття будуть у повному режимі. Гіпертонічні кризи, ДТП, термінова реанімація – найчастіші причини викликів швидкої. В період епідемії з 8 районів міста Запоріжжя за добу екіпажі виїздять понад 1000 разів. Нині в більшості машин по 3-4 фахівці – це лікар, фельдшер, санітар та водій. При переході на західну модель лікарів із екіпажів збираються замінити парамедиками. Як сьогодні працює швидка, в очікуванні змін бачили наші кореспонденти. Хортиться. Да. Бригад свободних нет. Будем ждать. За 4 ранкові години 20 виїздів. Із підстанції швидкої одного зі спальних районів міста на загальні виклики вирушають навіть педіатри. 9 бригад – замало для великого району. ДТП, збита жінка. Ну, це екстрений визов. І так як більше, крім як дитячої бригади профільної, нікому було, висилаємо дитячу бригаду, тому що вона врачебна, оборудована. Окрім педіатричної, на поготові кардіологічна, лікарські та фельдшерські бригади. 75-річний чоловік на межі гіпертонічного кризу, високі тиски, температура. Через великі ризики для життя при транспортуванні лікар і фельдшери починають діяти на місці. Діагноз на місці вдалося поставити, але, учитывая те, що ми все-таки врачебна бригада, ми окажемо йому необхідну допомогу при неосложненому кризі. За планами урядовців, в результаті реформи екстрена допомога має доїжджати до пацієнтів за лічені хвилини. Для цього планують купити нові автомобілі, обладнання, створити відділення невідкладної допомоги у лікарнях та регіональні диспетчерські служби. Крім того, дипломованих лікарів у швидких замінять на підготовлених по-новому парамедиків. А ось куди працевлаштовуватимуть лікарів швидкої, достеменно невідомо. Ми втрачаємо кваліфіковані спеціалізовані бригади і для населення. Это будет катастрофа. Функция парамедика – это бери и вези. Функция тех работников скорой помощи, которые будут сейчас, приехали, поставили диагноз, оказали медицинскую помощь в полном объеме, приняли решение, нужна госпитализация, не нужна госпитализация. Проти змін і місцеві чиновники. Кажуть, на відміну від США, у нас доводиться враховувати великі відстані та погані дороги. Коли в реформі в екіпажі скорої допомоги планується 2 чоловіка, водитель і парамедик, я розумію, що за границей, коли больного везти 5-7 хвилин до медичного учреждення, а у нас із дальних районів, це може бути до часу. І як може один чоловік в машині предоставляти ту качественну медичну допомогу, наприклад, треба применять електрофібулятор. Ініціювало реформу Мінохорони здоров'я. Тут пояснюють, лікарі мають працювати у шпиталях, а їхнє місце в каретах швидкої повинні зайняти фахові парамедики. Курс за американськими зразками у МОЗі планують започаткувати у медичних навчальних закладах вже цього вересня. Спеціалістів випустять уже через 4 роки. Підготовка парамедика є кращою за лікарську. Ось ці 4 роки, які готується парамедик, він справді є фахівцем з невідкладної, з екстреної допомоги. Наш лікар, котрий відучився 6 років і плюс інтернатура, у нього є дуже багато знань академічних, загальносуспільних, тобто яких завгодно, котрими він ніколи в кареті не скористається. Тож, попри сумніви нинішніх лікарів швидкої, реформу таки збираються запровадити. А навчання парамедиків мають розпочати восени. Марина Моїсеєнко, Олена Астахов, Костянтин Устюжин, Владислав Костюков. Факти. ICTV.
Двоє загиблих і двоє поранених на Східному фронті. За добу понад сотня обстрілів. Гаряче на всіх напрямках. Так, на Маріупольському з артилерії окупанти обстрілювали Водяне з мінометів Гнутове, Широкине, Павлопіль. На Луганському напрямку з артилерії полували Кримське з мінометів різних калібрів, Попасну, Оріхово, Новозванівку та Новоолександрівку і Кримське. Неспокійно почався сьогоднішній день на Донецькому напрямку. Значно зросла вогнева активність ворога у районі населеного пункту Луганське, де вони відкривали вогонь по нашим позиціям 16 разів з використанням БМП, 120-82-мм мінометів, гранатометів та усіх видів стрілецького озброєння. І майже годину тому в Мінську розпочалася зустріч тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Україну там представляє другий президент Леонід Кучма. Головні питання незмінні – безпека та звільнення українських заручників і політв'язнів. У Мінську працюють наші кореспонденти, тож про результати зустрічі дивіться вже в наступних випусках «Фактів». І вже сьогодні Кабмін може ухвалити постанову, яка врегулює порядок торгівлі та переміщення вантажів на окуповані території та назад. Це може вгамувати пристрасті навколо блокади, вважають у Кабміні. На засіданні уряду зараз наша Оля Чайко. Оля, тобі слово. Що сьогодні вже вирішили урядовці? Так, дійсно, блокада саме у центрі урядового засідання сьогодні. Не йшлося ні в якому разі про її розгін. Навпаки, уряд затвердив таку постанову, яка має переконати активістів зняти цю блокаду. Йдеться про порядок перетину цими товарами, дуже необхідними для України, окупованих територій і в той бік, і в інший бік. І було виписано цей механізм, як це має відбуватися. Представив цей механізм Служба безпеки України, яка, власне, його розробляла. А прем'єр-міністр України вкотре нагадав, що ця блокада зовсім не на руку України, оскільки від неї страждають передусім металургійні підприємства, там працює 300 тисяч українців. Також страждають ті підприємства, які розробляють енергетичну незалежність України, тобто атомні станції і ТЕС. І він сказав, що таким чином політики, які підтримують цю блокаду, може вони цього і не хочуть, але вони грають на руку Росії. Мені сьогодні не зрозуміло, в чиїх інтересах відбувається енергетична, економічна блокада України. Що якщо ми не використовуємо українські надра і українські вугілля, наприклад, для металургії, це вугілля можливо закуповувати або в Сполучених Штатах, що невигідно для цих підприємств, і довго, або з Російської Федерації. Негативних питань я би назвав декілька. Це загроза теплопостачання в містах. Це загроза відсутності електричної енергії в необхідних обсягах. І це загроза зупинки економічно активних підприємств, вивільнення сотнів тисяч працівників. Щодо порядку перевезення таких вантажів, поки що його не озвучили. Загалом цю постанову ми чули лише на слух, тому ми детальніше дізнаємося про неї тоді, коли її опублікують. Також до кінця дня Міністерство економіки та Міністерство окупованих територій мають доопрацювати цей порядок везення і також повністю список товарів, які можна завозити і не можна завозити. І дійсно йдеться про мінімальний перелік товарів, які дуже потрібні тим підприємствам, які працюють і в Україні, і також ті, що знаходяться на окупованих територіях, однак платять податки в українську економіку. Забезпечить зараз переміщення, а не торгівлю, тут багато хто розповідає, в межах підприємств, які забезпечують економічний ріст, далі ті, які не мають іншої альтернативи в сучасних умовах, і ті, які працюють виключно в правовому полі України. Ці механізми всі передбачені в порядку. Ну і передусім, наскільки ми зрозуміли, йдеться про вугілля, в тому числі антрацитове вугілля. Ліки та товари для харчування можуть перевозитися лише у складі гуманітарних вантажів, тому за усім має слідкувати громадськість і волонтери. І також Міністерство енергетики сьогодні пообіцяло, що вже за 2-3 роки Україна зможе позбутися залежності від антрацитового вугілля. І це вся інформація. Дякую, Оля. Це була Оля Чайко з Кабінету міністрів України. Голосіївський районний суд Києва дозволив заочне досудове розслідування щодо екс-міністра доходів та зборів часів Януковича Олександра Клименка, повідомив генпрокурор Юрій Луценко. За даними ГПУ, Клименко у 2012-13 роках, виконуючи обов'язки міністра доходів та зборів, вкрав понад 3 мільярди гривень з держбюджету шляхом незаконної компенсації ПДВ фіктивним підприємствам.
Підозрюваного у хабарництві суддю Дніпровського райсуду Києва Миколу Чауса затримали правоохоронці в Молдові. Про це повідомили в Генеральній прокуратурі. Кажуть, надсилали молдавським колегам відповідний запит. На Чауса чекає екстрадиційна перевірка та видача Україні. Нагадаю, раніше Інтерпол оголосив Миколу Чауса у міжнародний розшук. Його торік викрили на отриманні хабара в 150 тисяч доларів. Суддя прославився тим, що зберігав гроші у 3-літрових банках. А от проти одіозного екс-регіонала Юрія Іванющенка Верховний суд України закрив всі справи, навіть не повідомивши про це Генпрокуратуру. Генпрокурор Юрій Луценко обурений таким рішенням і каже, єдиний вихід із подібних кричущих ситуацій – змінити склад Верховного суду. Раніше Іванющенка прибрали з міжнародного розшуку. Його оголошували у зв'язку зі звинуваченням у привласненні розтраті майна в особливо великих розмірах. Кому в Верховному суді України готують нові мантії? Неурядові антикорупційні організації вимагають доступу до досіє 5000 претендентів. Активісти, переодягнуті у суді, впікетували комісію, яка займається відбором служителів Феміди. Підозрюють, що серед утаємничених є ставленики Банкової та кандидати, котрі незаконно судили активістів Євромайдану. Немає доступу до інформації навіть спеціально створена громадська рада, яка стежить за відбором. Зараз набирають суддів на 120 вакансій. Призначення – довічна, зарплата – понад 200 тисяч гривень. Це порушення прав журналістів. Документи в досьє показують весь суддівський професійний шлях кожного з кандидатів. Плюс воно показує всі його статки і декларації. Як без цієї інформації взагалі визначити, доброчесність чи недоброчесний, гідний чи негідний такої посади в найвищій судовій інстанції? Керівництво Вищої кваліфкомісії суддів пояснює, все про суддів розкажуть вже після призначення. Нині ж дати доступ до всіх досьє претендентів не може технічно. Немає грошей на передбачену законом базу даних. А ще треба отримати дозвіл від Держспецзв'язку. Чиновники радять шукати відомості в відкритих джерелах. Щоправда, на окремі запити обіцяють реагувати. Якщо до нас надійде запит, не надайте нам суддівське досьє, а надайте нам інформацію, що міститься в суддівське досьє такого-то кандидата або судді, і перелік цієї інформації, ми її надамо. Загальні відомості про суддю – це є персональні дані, вони будуть закриті. Є в Україні шляхи, які ремонтувати вже немає сенсу. Їх і дорогами назвати язик не повернеться. Наприклад, з Миколаєва на Дніпро та Кропивницький. Тут асфальт зійшов разом зі снігом. Та винна не зима, визнають дорожники. Цього року траси планують полагодити. Держава вже виділила гроші на проекти ремонту. Щоправда, коштів на самі роботи досі немає. Дивіться сюжет за 15 секунд після реклами. На цій трасі з Миколаєва до Кропивницького роками робили суто аварійний ремонт. Найбільші ями просто засипали щебенями, піском. Нині ж, коли ще й сніг зійшов, від асфальту не лишилося і сліду. Дорога перетворилася на ґрунтовку. У метрових вибоїнах гублять колеса могутні вантажівки. Водій Сергій із Кіровоградської області зернув на Миколаївський термінал. Аж раптом стрельнуло. Рубані краї, тут воно виходить, що заїжджаєш, вона доріжа скатно. Рубає і виходить такі штучки неприємні. Їздять тут переважно вантажівки. Лише одиниці наважуються виїхати на трасу на легковику. Караул. Ниряємо, 4×4 гонки віддихають. На станції шиномонтажу, що стоїть на трасі, людно. Слюсарі міняють колеса, рихтують і зварюють диски. А от на зупинці у селі Води на Лорино порожньо. Рейсові автобуси сюди їздять лише тричі на тиждень. В інші дні 400 жителів відрізані від світу. Автобус ходив кожен день. А потім це ж перестав ходити, він же ж сильно низький і зачерпає, заїжджає в калюжу. Нанімають машини і їдуть на машинах. А так дуже тяжело добратися до міста. Хто на попутки виходить, люди кому треба. На трасі Миколаїв-Дніпро рух жвавіший, проте дорога тут не краща. Середня швидкість не більше 20 км за годину. Цим автошляхом Володимир щотижня возить вантажі з Дніпра. Знак стоїть Ніколаївська область, все, далі дороги нема. Люба Кіровоградська область, от. 190 расстояння кілометра від Ніколаєва до Кіровограда, 90 кілометрів Кіровоградська область, я їду півтора часа, а
90 кілометрів або 100 кілометрів остатка. Я їду 7 часов. Зі 130 кілометрів Дніпровської траси у межах Миколаївської області торік відремонтували всього 10. Найгірша ділянка – понад 30 кілометрів із Нового Бугу у бік Миколаєва. У новому бузі траси на Дніпро пролягають через центр міста. Тут інтенсивний рух, багато пішоходів і величезні ями. Але місцева влада не має права ремонтувати дорогу, бо це державна власність. Цьогоріч на ремонт понад 4 тисяч кілометрів доріг Миколаївська область отримала з держбюджету 150 мільйонів гривень. Грошей вистачить, аби залатати ями та на 15 кілометрів поточного ремонту шляху від Нового Бугу. Це катастрофічно мало. Ми просили, наше пропозиція, те, що ми внесли в Укравтодор, 7 мільярдів. Для того, щоб підтримати наші дороги в, скажімо так, в нормальному стані. Служба автодоріг поки планує лише створити проекти поточного ремонту Дніпровської траси та капітального ремонту шляху на Кропивницький. Але грошей на самі роботи ще немає. Область сподівається одержати фінансування з митниці та кредиту, який візьме держава на реконструкцію автошляху Львів-Умань-Херсон. Дорога Миколаїв-Кропивницький увійшла до цього проекту як одна з ділянок. Олена Горячева, Олексій Уманський, «Факти». ICTV. Двоє громадян України постраждали в автоаварії в Липецькій області Росії. Пасажирський автобус, що їхав з окупованої частини Донецької області з Горлівки до Москви, зіштовхнувся з вантажівкою. Чоловік зазнав перелому променевої кістки, у жінки – перелом носа. Також в обох забої госпіталізували. Решту пасажирів теж громадян України відправили до місця призначення попутним транспортом. Скільки всього в автобусі їхало людей, не повідомляють. І до подій в світі. У Сполучених Штатах найгірша фінансова ситуація за 65 років. Про це заявив під час звернення до Конгресу американський президент Дональд Трамп. Кожен п'ятий працездатний американець сидить без роботи, а 43 мільйони користуються продуктовими талонами. Причина фінансової скрути – втрата робочих місць на виробництві через переорієнтацію торгових ринків. Дефіцит торгівлі товарами Америки зі світом торік сягнув майже 800 мільярдів доларів. Трамп покладає частину провини за економічні труднощі на попередника Обаму. Щоб започаткувати національне відновлення, я проситиму Конгрес схвалити законодавство, яке дасть можливість залучити інвестиції на 1 трильйон доларів на інфраструктуру Сполучених Штатів, що фінансуватиметься за рахунок державного та приватного капіталу, створюючи мільйони нових робочих місць. Вони допомагають літнім та знедоленим, а самі отримують копійки. Загалом таких доглядачів, пенсіонерів та інвалідів в Україні понад 35 тисяч. Чи вистачає їх? Хто йде в соціальні працівники та як живеться цим людям? Дивіться далі в сюжеті. Доброго дня! Рада бачити, як справи. Дуже добре, дякую. Я бачу вигляд. Супер. Клієнтом Юлія називає кожного свого підопічного. Вона – соціальний працівник. Раніше була у команді державної служби, нині – у благодійній організації при Центрі профілактики СНІДу. Допомогти змиритися з діагнозом, не закинути лікування, здолати стереотипи – усе це її щоденна робота. Працює щонайменше з 5 людьми щодня – із дорослими, дітьми, майбутніми мамами. Каже, найтяжче – переконати ВІЛ-інфіковану жінку, щоб вона наважилася народити. Коли приходить жінка в сльозах, коли вона відмовляється від усього, ти працюєш, ти пояснюєш, ти зустрічаєшся постійно. І потім, коли ця жінка народжує дитинку і приходить в місяць з цією маленькою крошкою і тобі дякує, то, в принципі, більшого якогось наснаження в роботі годі чекати. Аби витримати таке психологічне навантаження, має свої прийоми. В цьому халаті є певна психологічна фішка. Коли ти приходиш на роботу, ти одягаєш цей халат, ти суперсоціальний працівник там на захисті своїх там клієнтів. Потім ти йдеш додому, ти його скидаєш. Як для себе берете, так? Так, так. Маленькі не люблять, довго чистити потрібно. А щось таке середнє. Яблучка також великі не люблять, тільки невеличкі. Щоб свіже і корисне, як для малої дитини, Наталя купує набір продуктів для своєї підопічної. Має таких усього 10. Знає звички, режим і харчові уподобання кожного. Уже 5 років вона соціальний працівник у територіальному центрі. Є 10 чоловік, у них кожного різний свій характер, кожного своя життєва стежина. Різні дні приймають лікарі, різні години ми ходимо, виписуємо рецепти, ліки. Сьогодні гостинці і ліки для 85-літньої Валентини Григорівни. Сьогодні гарно виглядаєте. Заходіть, заходіть. Дякую.
Цю бабусю Наталія відвідує тричі на тиждень щонайменше. Наташа – це ще моя внучечка. От, і я навіть з її мужем знайома, і він приходить, там щось треба допомогти. Спрашує, во-первых, моє самочувствие, якщо вона мене не бачила в цей день, і що мені потрібно завтра, щоб щось купити, щось принести. Аби сходити на базар, сплатити комуналку, придбати ліки, доводиться за день намотати кілька десятків кілометрів. Де знайти такого висококваліфікованого, професійного працівника, який буде працювати на районному рівні і отримувати заробітну плату аж 2 тисячі гривень? Як бонус для соцпрацівників – безкоштовний проїзд у громадському транспорті. А цьогоріч вперше зробили подарунок – придбали ось такі похідні чоботи. Щоправда, дісталися вони далеко не усім. Оксана Михайлова, Сергій Семенченко та Юрій Іщенко. Факти. ICTV. На Закарпатті через відлигу та дощ зростають рівні води в річках. У Тисі поблизу Чопа вода піднялася на 1,5 метри. Та сама ситуація на річках Латориця та Боржава. Місцеві синоптики оголосили штормове попередження. Весь нинішній день в області буде дощ, місцями сильний. Вода в основних річках підніметься ще майже на 1,5 метри. Рятувальники заспокоюють. Лиха бурхливі потоки не накоїть. Будинки не підтопить. Повноводні річки залишаться у руслах. Вийти з берегів у нижніх течіях можуть Ушта, Боржава. Ймовірні підтоплення полів та доріг. Завтра ж на високогір'ї через відлигу велика небезпека сходження снігових лавин. Туристів рятувальники закликають подбати про себе і не йти у гори. Поспіх став звичним станом в сучасному житті. За купою справ і проєктів готувати каву вдома, чи тим більше зайти куди-небудь і посидіти півгодини за чашкою улюбленого напою просто немає часу. Кава з собою стала символом активного міського життя. Це вже не щоденна необхідність чи звичка, це справжній тренд. Подробиці дізнавалася Катерина Рудешко. Антон не уявляє свого ранку без кави. Дорогою на роботу ведучий завжди крокує із стаканчиком кави в руках. Каву п'ю вже давно, але, розумієте, у ранкового ведучого дуже мало часу вранці. Тому приготувати собі каву – це часом є проблемою. Дуже радію, що з'явилася дуже велика кількість точок, де можна придбати гарну каву. Нині кава в буквальному сенсі вийшла на вулицю. У кіосках, де раніше продавали квіти або ремонтували взуття, нині відкривають міні-кав'ярні. А кавомобілі буквально на кожному кроці. Ольга працює тут уже 1,5 року, отримує повноцінну ставку та відсоток від продажів. Каже, важливо, аби кавомобіль був поруч з метро, адже так потік клієнтів більший. Зараз взяти кофе з собою дуже актуально, дуже модно і удобно. Тому в 11-12 годин у нас такий поток людей, що іноді не справляються з цим потоком. Українці п'ють каву дедалі більше. Приміром, за останній рік споживання зросло на чверть. Кава із собою коштує від 8 до 26 гривень. Найчастіше купують капучино та лате. У цьому равлику їх роблять за лічені хвилини. Лікарі у звичці пити каву на ходу нічого поганого не бачать. Головне, аби кількість не перевищувала 2-3 стаканчики на добу. Пити напій треба одразу щойно купили, а не носити з собою увесь день. Зараз заварив, через 2 години попив. Так робити не можна. Або перелити, або випити каву зразу. Тому що теж з першим етапом на високу температуру виділяються тонізуючі речовини, а другим етапом починають виділятися ті речовини, які запускають якраз от негативні реакції. Пити каву на ходу – нова міська звичка. Це стало частиною стилю жителя мегаполіса. Вона ніби каже за свого господаря, на кав'ярні нема часу, у мене купа справ, ідей та енергії. У паперовому стаканчику нібито пульсує міське життя. Часто жартують, спочатку захоплю каву, а потім і увесь світ. Про те, що кава дійсно в моді, Маша знає не з чуток. Вона вже понад рік веде свій фешн-блог. Дівчина обрала нік Марія Лате. Маша переконана, мода на каву із собою прийшла із західної поп-культури. Мені кажется, в определенный момент это стало модно з американських фільмів, з, може бути, Нью-Йорка, цієї картинки ідеальної, коли дівчина йде зі стаканчиком кофе, по вулиці біжить і п'є. У класичних кав'ярнях переконані, як і будь-яка мода, ця колись мине. Кавою треба смакувати, сидячи за столиком у затишній атмосфері. Лише так можна сповна відчути, як напій додає сил. Тут можна спробувати найдорожчий сорт кави під назвою Копі Лувак. Чашка такого напою обійдеться у 108 гривень. Ми позиціонуємо нашу каву як фреш-каву. Ми закуповуємо зелені зерна, тут її і обсмажуємо на місці, а потім перемелюємо вже в вашій присутності, готуємо кавовий напій. Каву потрібно пити свіжу, натуральну, смачну, насолоджуючись життям і повільно, а не поспіхом. Катерина Рудешко, Дмитро Матвієнко, Максим Костенко та Олександр Терновий. Факти ICTV. Дякую, що були з нами. Не перемикайте. Наступний випуск фактів дивіться вже о 15:45.